Головне на війні – час. Кожна втрачена хвилина може коштувати військовому життя. Для збільшення часу інженери та механіки різних країн виготовляють нове і модернізують вже існуючі обладнання порятунку. Розробляють операційні на колесах та вдосконалюють авто для евакуації поранених бійців. Про реанімобіль, створений спеціально для фронту, далі в сюжеті. Це машина, якій на даний час просто немає аналогів, каже її розробник В'ячеслав Ляшенко. Авто зроблене на основі бронетранспортера ще 10 років тому. Замислювалася вона для туристичних цілей. А коли у 2014-му почалася війна, В'ячеслав зрозумів, ця автівка потрібніша на фронті. Під медицинську тематику, чисто як машина операційна, або воєнно-польовий міні-госпіталь, або це перев'язочна. Чому? Тому що когда людей ранят, очень длительная логистика, людей не успевают довести с передовой на большую землю, скажем так. Надо в первые моменты, в первые там в течение получаса оказать первую помощь, остановить кровотечение, шунтировать, вот. А потом уже можно людей вивозити далі. Машина має великий бензобак, який дозволяє проходити 1500 кілометрів. Для підтримання температури є декілька видів теплостанції та кондиціонер. Має очищувач повітря на випадок хімічної атаки. А для побутових потреб військових у шпиталі на колесах є мікрохвильова піч, холодильник, раковина, газова конфорка та навіть душова кабіна. Машина може вмістити 24 людини. Машина обшита титаном. Это, кстати, к стоимости, потому что, чтобы она была не тяжелая, мы обшили ее титановым листом тройкой. Кстати, отстреливали на полигоне, ездили, ну, не машину мы прямо отстреливали, а изготовили подобный макет. И, в принципе, с АКМ мы стреляли с 7,62. В принципі, пулю воно держить, ну, якщо не бронебойною. Машина на повному ходу. Тепер потрібно оснастити її медичним обладнанням. Реанімобіль вже має операційний стіл, але потрібні ще дефібрилятори та концентратор кисню. Цей сказочний автомобіль просто, ну, крайне необхідний на фронті. Чому? Тому що, ну, як врач і як волонтер, участвуя в евакуації ранених і пострадавших людей, я можу сказати одне. При раненні чоловіку накладається жгут. Жгут можна держати 2 часа, ну, максимум 2,5. Половиной три, после чего наступает некроз. Поэтому данный автомобиль, он, ну, в значительной, я не знаю, в десятки разы может увеличить количество эвакуированных людей, вовремя доставленных для госпиталя. При повній комплектації військового реанімобілю в ньому можна проводити будь-які операції, запевняє лікар. А щоб прискорити відправку чудо-автівки на фронт, розробник шпиталю на колесах просить допомогти з донатами. Даниїв Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».